Всі нормальні люди в неділю сплять, а ми вже суету наводимо з утра. Сусіди думають, що за дурачки, чого їм не спиться. Ми вже город пересадили, м'ясо достали, вже ждемо, поки якісь магазини повідкриваються. В общем, вчора на цих... У мене сьогодні аж живіт болить. Мишця ця моя. Від тих... вібромасажурів, ага. Поїдемо ще... А як це ви мені там посоветували? Короче, мама, там вообще класно. Де? Ну, ось все написали в коментарях, тільки що забив. Десь час їзди від Гени. Грант якийсь там, тра-та-та, термі. Ну, я тільки що дивився тут. А що саме більше мені, знаєте, нравиться? Це те, що люба поїздка, да, любі ці двіжухи, по деньгам обходиться, ну, десь в середньому, ну, твій один робочий день. Нема... Це більше. Ну, більше. В кого більше, в кого менше. Смотря за чий счет гуляєм. Да, смотря за чий счет гуляєм. Якщо за твій счет, то трохи більше, ніж твоя днівна зарплата. Якщо за мій, то даже менше. От. Я маю в виду, що... Ну, нема такого, що ти півгода відкладаєш, щоб поїхати потім со сльозами на глазах. Якщо поїхати з вами, то мені вчорашня поїздка обійшлася пол моєї місячної зарплати. Мамі вчора... Так, нічого собі, звісно, такі покупочки. От. А так то взагалі, ну, нормально, да? День відробив і день шикарно віддихнув. Це з поїздками, з жратвою, з їдою, з усім, ну. Так що нормально. Що ми будемо готувати? Треба вже сало, короче, зробити. Отого в цибулі, щось мені. Да? І від сала ж не поправляються. Все, будемо без хліба його їсти і не будемо поправляти. Ранок добрий. Їхаємо розривати цей Мурло-Мурлен, чи як воно там називається? Мерлен. Поки всі сплять, ми по-тихому купимо все, що нам треба. Без очередей. Мала сьогодні дала задню, все, не витримала вона наших цих режимів. Нашої компанії. Активного віддиху, да, нашої компанії. Не вивозить. Стара вона вже просто. Ще й блондинка. Visto che giorno di festa, allora lui deve pagare... Nanotecnologie. Ingegnere. Allora, 1500 va bene? Vabbè, ha detto che va bene. Con sorriso ho capito che va bene. Сказать по правде, мы ехали вообще-то на море, но по дороге заскочили сюда. Слава Богу, все идет, все проливается, пробивается. Мы и воздушной, ну, воздушным хлопком есть у нас такой насос ручной. До 4,5 атмосфер накупили всякой ерунды на Мерлен. И вот это вот пробили, прочистили. Сейчас соберут эту, ну, типа накипи. Накип забивает трубы. Сейчас все соберу и еще на кухне тоже сделаем. Всех строит свою. Зі святом. А у нас отаке свято. Ми тут в каналізації купаємось. Ну вже не купаємось. Вже зробили, що аж цей, аж свистить, аж хрипить вода стікає. Ну то есть як должно бути. А потім хтось питає, що це я тут безплатно їм, да? Потому що... Стефанія каже, та вчора, каже, аву... пробував. Ну, пробувати це дуже мало. Да, пробувати і зробити, то це ж дві різні речі. В общем, тепер все працює. Не знаю, чи надовго, но якщо поки місць як в суху землю стікає. І замість того, щоб на морі купатися, або віддихати просто в свято, гріх працювати. Так що повік житті повинен мені тут кормити мене на убой. Даже погода сказала фу-фу-фу-фу-фу. Нам всегда вообще-то.
А что ты по правилам. А, ну ладно. Сколько время? 12:30? Да, да. Вот так вот. Вот работали. Только и забрались на море, все. Сейчас и дождь идет. Ну ладно, как раз хоть нас покупай. Зібралися на море, дивіться, погодка, да? Якраз така ж. Тільки купатися. Так хоч не згорю, слава. Щось ми дорогу показуємо, а не облака. Тепер ти щось показуєш. Угол. Поки настроїш це кіно. Пора виключати. Якщо дощ піде, хоч город полі, хоч огірки посажу. Та на що мені твій город? Город можна і з полівалки полити. Так. Зачем воду тратити? Показуємо наш маршрут. Я дуже полюбив ці платні дороги. Понімаєш, за що платиш? І дорога як дорога, і креветки можна дати трохи цей вогню 200-100. Хватаюся за всі ручки. Мама ручки обриває, а тут якийсь як смарт-пред. На парсерці. Та як він пред? Давай, обігнав, молодець, тікає сюди. Люди не бачать, куди ми їдемо за тебе. Все одно тунель. В общем, хороша штука, платні дороги. І ціна приємлива, і удовольствие получаєш. Не, ну не без того, бувають, звісно, ремонти, пробки, все, але ж все равно, як казав, Сережа сірано, чи Вітя сірано у нас був, да, Вітя сірано. Що це ти таке? Що це ти? Хотів поцілуватися, потім рішив, та не надо. Сонце в голову пише. Да, якийсь він полоси тримати не може. Машина свіженька, може, вчиться. Ні, ти лучше от такого. Держись подальше, ну його баню, блін. Я зараз його підтолкну, хай. Та не знаю. Хай вже їде. Ви всі знаєте оці названня, вас не роздражає, коли ця мама починає умнічати? Бо я це не люблю, коли вона мені каже, ти бутерброд тобі з рамшаном, з джамшутом. Мені пофіг, мені з ковбасою і з м'ясом, чи з цим, і з сиром. А то починають оці всякі ікоти, шмікоти. Як собі ви це все по-нерускому називаєте? Це оце хто це такий? А ну скажи мені оце. Паніно. Паніно. Ну, бутерброд. Угу. А далі що? З чим він? Помодоро на це. А, ну це понятно, це я просто вже знаю. А то якісь там рамшати, джамшути. Італіянці в таку погоду не загорають. Лежиш на пляжі і тільки слухаєш одні хахли. І тільки определяєш по цьому, по суржику, де яка область. Канхвети, ага, Ніколаївська там. Мона не мона, срау кау, Черкаська, Вінницька, там ще якась. Гурок і все остальне. Ну, в общем. Дивіться, скільки цих парусників.
Уйди со своими этими лебедями. То не парусник. Ну, в общем, много этих катеров, яхт в море сегодня. Там баржа, да? И натянутый канат. Вроде эту баржу тянет, а тут маленький. Такое может такое быть? Сейчас посмотрим. Увидите ли вы канат? От маленького до большого. Видно, да? Что он его тянет на буксире? Этот канат то натягивается, то не натягивается. То он сигналит, то он не сигналит. На пляже одни то ли русские, то ли украинцы, в общем, русскоязычные. Итальянцев вообще мало. Говорит, иди сюда, иди сюда. Венику. Слава начал смеяться. Слава каже, перейди, пишу, я поплаваю. А так там еще сзади один маленький идет. Впереди и сзади, то есть их два. То ли под охраной, то ли непонятно. Набовталися сьогодні. Нормально так. Тут ще я якось вцепила крила. Поїдемо в Лідл. Ну не в нашу вже, в чужий. В нашому нема то, що нам надо. Щось я так подумав, що коли є гроші, то ти вже починаєш понімати, ну, процентів 70. Щось можеш сказати. В общем, 4 вихідних вже мало. Можна було б і більше. То було скучно вдома сидіти, коли не знав, куди поїхати, що поїхати, де гроші потратити. А тепер все, все вже налагується потихоньку. Мала, ти знаєш, що наша мама як цей, як депутат Верховної Ради. Придумує закони на ходу, но не на благо обществу. Сьогодні сказала, що якщо я їсть, то вона їсти вдома готувати не буде. Що це, щоб я готував тепер. А поправки вносити в ваші закони будем? Чи ні? Ні, бачиш? Я ж кажу. Депутат, мама. Депутат мама готова только на дегустацию. Когда будет время для дегустации, позовете. Угу. Проверка, проверка, проверка. Мама ж тоже працює. Обалденный запах. Слава, давай уже насыпать. Давай. Давай.